Стартували змагання із виступу дівчат. Мінчанка Леся Мотаріна на таких змаганнях вперше. Каже, нещодавно почала займатися. Побігла тільки що 40, але взагалі пробувала там 43, саме максимальна вага. Леся Мотаріна каже, почала займатися пауерліфтингом, щоб завжди залишатися у формі. Пауерліфтинг подобається, ну що там якби, набуваєш сили, впевненості в собі. Якби гарна фігура всіх дівчат, хто займається цим видом спорту. Рівень підготовки спортсменів на чемпіонаті міста високий, відзначає секретар Федерації Хмельницької області з пауерліфтингу Сергій Франков. Спортсменки всі титуловані, всі майстри спорту міжнародного класу. Є також сьогодні і початківці. Тобто вага коливається від 30 кілограм до 80 кілограм. Катерина Порескевич 5 років тому, коли тільки почала займатися, мріяла стати чемпіонкою світу з паралімпіадингу. Ця мрія здійснилася. Я не можу це описати, це якісь неймовірні відчуття, особливо коли ти стоїш на п'єдесталі світу і грає твій гімн твоєї країни, і це просто неймовірно. Вже одна здійснилась – це стати чемпіонкою світу, а далі і рекорди ставити в світі. Чемпіонка світу з класичного жиму Тетяна Щавінська виступає в категорії серед дорослих і юніорів. Працює тренером. Дівчина каже, у неї напружений графік. Режим дня відрізняється від звичайних людей. Я працюю, стою зранку, більшість днів провожу в залі, тренуюся 6 разів на тиждень, буває 2 рази в день. На чемпіонаті немає розподілу на аматорів і тих, хто має певні здобутки, розповідає Сергій Франков. Нема такого поділу на професіонали аматорів. У нас є тільки за ваговими категоріями, за віковими поділ. Це юнаки, дівчата до 18 років, починаючи з 12 років, юніори до 23 років, чоловіки, жінки 23 і старше, і ветерани у нас сьогодні є старше 40 років. Учасник змагань Олександр Булаєвський каже, почав займатися паралімпіадингом у 22 роки. Отримав майстра спорту України. Після довгої перерви планує відновити форму. Зараз виступає у категорії ветерани. Колись раніше займався якби в професійному спорті, зараз перейшов в ветерани, в першу категорію. Заново почав для себе займатися, бо спорт – це якби життя і все життя займався і хочеться далі займатися. На цих змаганнях відбудеться відбір до чемпіонату Хмельницької області з паралімпіадингу, який відбудеться у серпні. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».